Формадол. Забудь про головний біль. Марафон продовжують новини. Для вас працюють команди фактів СІТВ та Вікон СТБ. Російські терористи продовжують бомбардувати деокуповану територію Херсонщини. За останню добу область обстріляли 42 рази. Про це повідомив голова військової адміністрації Ярослав Янушевич. Зокрема, є влучання снарядів у приватні та багатоквартирні будинки. Окрім самого Херсону, постраждали майже 20 населених пунктів регіону. На жаль, троє людей загинуло, сімох поранено. Ще одна людина загинула через російську протитанкову міну. Цивільна автівка натрапила на вибухівку у Береславському районі. Вибух забрав життя водія, пасажир отримав незначні ушкодження. На Донеччині росіяни обстріляли Курахове та Берестки. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, але, на щастя, минулося без жертв. Влучання було в центрі Часового Яру. Пошкоджено дах та вікна будинку, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Також гучно було на околицях Торецької і Солидарської громад. Там теж обійшлося без жертв. Обстріляли загарбники Костянтинівку, яка розташована у відносному тилу. Ніхто не постраждав, але в місті пошкоджені 3 адмінбудівлі та 2-3 поверхівки. І майже 8 місяців у полоні, і жодної звістки. Родини бійців 501-го батальйону бригади морської піхоти благають про допомогу, щоб повернути з неволі їхніх чоловіків, які відчайдушно до останнього захищали Маріуполь від рашистської нечисті. Без їжі, майже без зброї, рятуючи в бункері на заводі Ілліча поранених, коли необхідних ліків бракувало, ніхто не склав зброї. 4 квітня батальйон захопили в полон кадирівці. І де тепер наші захисники, дружини та матері не знають. Ось це високий, да, він дуже в мене високий, в нього 1,94 м зріст, тому його тяжко не помітити. Крайня це була 5 березня, що все добре, але немає зв'язку. І відтоді телефон чоловіка мовчить. 28-річний Олексій – боєць 501-го окремого батальйону 36-ї бригади морської піхоти. До лав у друге став за 3 місяці до великого вторгнення, бо відчував, що Росія піде у наступ. І від першого дня Великої війни мужньо захищав Маріуполь разом з іншими оборонцями. Вони були, боронили Широкіна. І вони прийняли цю руську навалу на себе. Але з 1 березня вони були вимушені переміститися на завод Ілліча. І там їх просто, на них скидували авіабомби, що тільки не робили. Вони билися просто як титани, до останнього. Та на початку квітня жінка дізналася, що її чоловік потрапив у полон. І я почала моніторити це все, і я побачила, що 4 квітня вони потрапили, увесь 501-й батальйон потрапив у полон. І ну, на відео я побачила свого Олексія. Цю світлину Катерина переглядала вже за сотню разів. На ній її чоловік разом з іншими оборонцями Маріуполя із заводу Ілліча, яких захопили кадирівці. Тоді вона ще не знала, що Олексій посічений осколками. Згодом у рашистських пабліках натрапила на ще одне фото і жахнулася. Це дуже страшно, але, ну, наскільки я знаю, він став ще худіший. Він тут на свій вік не виглядає. Йому 28 років, але виглядає дуже погано. Про те, що ж чоловіки у полоні дуже знущаються, підтверджує військова медикиня Мар'яна Мамонова, яку разом з іншими захопили у квітні, півроку тримали вагітно в неволі. Каже, рятувати треба усіх і негайно. Чоловіків б'ють, дуже сильно б'ють. Я була неодноразово свідком того, ну, чули, тому що і в Оленівці били чоловіки, сильно били, знущалися по 1,5-2 години, і ти чуєш ці всі, знаєте, несамовиті крики, і ти не можеш нічим людині допомогти. На свого обранця вже 8 місяців чекає і Ольга. Її чоловік теж із 501-го батальйону. Востаннє вона спілкувалася з ним наприкінці березня. Де він зараз, жінка не знає. Ми зустрічаємося з представниками нашої влади, ми їм дуже вдячні за обміни, але, на жаль, от з нашого батальйону 267 людей потрапило в полон, і 17 тільки повернуло. За цей час родини полонених об'єдналися, аби разом шукати буде якийсь спосіб повернути своїх чоловіків додому. Вони проводять мирні акції, аби нагадати про своїх оборонців, які вже 8 місяців у неволі рашистів. І кожен обмін для них – справжнє випробування. Найважче – це чекати і не знати, що з ним. Якщо я опущу руки, то, ну, хто йому допоможе? Лише за цей місяць відбулося 5 обмінів полоненими. До України вдалося повернути майже 2,5 сотні наших захисників та приблизно ще стільки ж родин бійців 501-го батальйону морської піхоти чекають на своїх оборонців
удома. Ми їх виходимо, вилікуємо, реабілітуємо, але щоб вони були поруч з нами. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти. ICTV. Єдині новини. Попри критичні руйнування інфраструктури, вони повернулися до повноцінної роботи. Медики головної лікарні містечка Вільнянськ, що під Запоріжжям, оговтуються після російського теракту. Півтора тижня тому, серед ночі, загарбники вгатили ракетою С-300 по тутешньому пологовому відділенню. Під тоннами каміння загинуло немовля, якому було лише 2 дні. Його мати і лікар, які були всередині, поранені. Чоловіки з опіками досі в лікарні в Запоріжжі. Нині усі завали вже розчищені, профільні відділення працюють. Поліклініка, що була на першому поверсі, розтрощена росіянами корпусу, функціонує в іншому приміщенні. Водо та теплопостачання відновлені. Функціонує вже хірургічне відділення стаціонарне, терапевтичне, дитяче. Маємо надію, що зможемо в найближчому майбутньому відкрити пологове відділення. Миколаїв. Досі без питної води у кранах. Ще у квітні окупанти навмисно розгатили водогін, яким подавали Дніпровську воду, аби майже півмільйона місто позбавити водопостачання. Зараз, після звільнення Херсону, швидко відновити трубопровід комунальникам не вдається через постійні обстріли окупантів. Тому миколаївці, як і попередні 9 місяців, набирають воду в баклажки зі Свердлови. В житті не міг подумати, що будемо возити воду кадатися. Появиться професія водовоза. Пан Олександр працює водієм тролейбуса понад 20 років. Та вже 9 місяців він від самого ранку розвозить містянам очищену питну воду. То ж саме, хожу за водою з баклажками, ну, тому що возле дома не проїжджаю. Жителі ходять із баклажками по воду ще від квітня, коли окупанти розгатили водогін, який подавав місту Дніпровську воду. Відтоді у Миколаєві почали робити свердловини. Розвозити воду взявся «Миколаївелектротранс». Пан Олександр робить екскурсію салоном свого тролейбуса. Тут розмістили 4 цистерни, у кожній тонна води. Розвозитимуть її і взимку. Для цього спеціально обладнали пічки. В салоні поставили 2 печки. Вода замерзати не буде, тому що це буде плюсова температура. Пані Світлана – водійка трамвая, також щодня курсує вже звичним маршрутом із повними цистернами води. Смачна, дуже хороша наша водичка. І люди з усього міста їдуть, беруть у нас воду. У Миколаївелектротрансі розповідають, розвозитимуть миколаївцям очищену воду, скільки буде потрібно. На базі підприємства пробурили свердловину, де встановили очисну станцію. Тут же обладнали і пункти розливання води. Трамвай та тролейбус загалом роздає на добу 28 кубів води. За 40 хвилин розбирають воду всю. Люди розповідають, що такий довіз для них рятівний, бо з крана зараз тече солона і жорстка вода. Пити і готувати на ній неможливо, тому по воду до тролейбусів і трамваїв завжди черга. Сюди з баклажками щодня приходить і пані Олена. Жінка каже, звістка про те, що найближчим часом дніпровська вода в кранах містян не з'явиться, засмутила. Та люди ладні чекати. Звісно, розстроюся. Нічого страшного, ми воду подождемо в будь-якому випадку. Дякую велике, іначе води ніде не взяти і безплатно. У Миколаївводоканалі поки що не дають прогнозів, коли відновиться постачання нормальної води у місто. Ремонтні бригади одразу після саперів виїжджають на пошкоджені ділянки водогону. Фахівці вже зробили висновки. Російські загарбники його підірвали в кількох місцях навмисно. Та зараз на заваді комунальникам стають страшні обстріли окупантів. Ми постійно знаходимося під ворожим вогнем, бригади не можуть працювати так, як потрібно. Залишити без водопостачання півмільйонне місто – це називається тільки одним словом – геноцид нашої нації. Попри щоденні обстріли окупантів, ремонтні та відновлювальні роботи тривають. У Миколаївводоканалі не розповідають зараз, на яких ділянках працюють фахівці, аби не наражати людей на небезпеку. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини. Рішення щодо безпеки Запорізької АЕС може бути досягнуто вже до кінця року, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За його словами, обидві сторони дійшли згоди щодо деяких фундаментальних принципів. Насамперед, це захист. Згода припинити обстріли ні зі станції, ні в станцію. А також визнання того, що МАГАТЕ представляє єдиноможливий шлях, як висловився Гроссі. Він також згоден з позицією української сторони, що росіяни мають вивести зі станції озброєння. Очільник МАГАТЕ каже, ніби росіяни не проти договору і принципу захисту. АЕС і не просять нічого натомість. Найближчим часом Гроссі планує зустрітися по черзі з російським і українським президентами.
Законопроект про визнання приватної військової компанії «Вагнер» іноземною терористичною організацією внесли на розгляд Конгресу Сполучених Штатів. Автори документа – сенатори і від республіканської, і від демократичної партії. Один із них – республіканець Роджер Вікер – наголошує, Путін та його поплічники не зупиняться ні перед чим для досягнення своїх цілей, включно з використанням найманців, таких як група «Вагнера» для скоєння звірств від їхнього імені. Ця тіньова армія становить загрозу інтересам і безпеці Сполучених Штатів, а також їхніх союзників та партнерів, кажуть автори законопроекту. Його ухвалення зобов'яже Держдепартамент офіційно оголосити ПВК «Вагнера» терористичною організацією. Це дасть змогу Вашингтону переслідувати у кримінальному порядку групу та її членів, а також будь-які афілійовані нею угруповання та блокувати їхні активи у всьому світі. 160 багатоповерхових будинків доведеться знести після того, як їх обстріляли та спалили окупанти. І це лише на Київщині. Свої квартири втратило близько 3 тисяч сімей Ірпеня, Бучі, Бородянки та Гостомеля. Саме зараз розпочався процес демонтажу перших зруйнованих будинків. Він складний, але зволікати зі знесенням не можна. Коли власникам очікувати на відбудову втраченого житла і як триває демонтаж, розповість Христина Величанська. До згорілої після обстрілів 5-поверхівки в Ірпені одна за одною їдуть вантажівки з будівельним сміттям. 60 машин, у кожній 30 тонн. Саме стільки потрібно, щоб екскаватору створити насип, завдяки якому техніка дістається верхніх поверхів і даху. Спочатку насипаємо пандус для підняття рівня екскаватора до крівлі будинку. Потім починаємо знімати балкони, крівлю. І по етажності йдемо вниз, провалюємо повністю всі поверхи. Ніколи не знаєш, як почнуть руйнуватись конструкції. Працювати потрібно максимально обережно, щоб і самому не опинитись під завалами. Будинок повністю панельний, в тому і сама складність. Він може скластись, непредсказуємо. За роботою фахівців уважно стежать двоє хлопчиків. Я хотів подивитись з братом, як його ламають. Востаннє вдома ця сім'я була 24 лютого. Вони жили на 5-му поверсі. Через російські обстріли, а було щонайменше 3 влучання, всередині будинку зайнялося. Усі речі сім'ї Ірини згоріли. Ми нічого не збирали. Ми просто отак по рюкзаку взяли запасні якісь там колготи, дітям штанці і все, і вийшли. Експерти визначили, будівлю відремонтувати неможливо. Ця багатоповерхівка стала третьою, яку зносять в Ірпені. Загалом у місті потрібно зруйнувати майже 40, щоб із часом на цих місцях збудувати нові висотки. Власників квартир перед початком робіт влада відселяє. Ми не проводимо демонтаж будинків, в яких живуть люди, не надавши їм там альтернативу. Ми повідомляємо, що є така можливість жити в модульних містечках. Хто хоче, заїжджає, хто не хоче, на жаль, повинні там їдуть або до родичів, або до друзів. А це уже Гостомель. На території військового містечка поблизу аеродрому до війни було 10 багатоповерхівок. Від 8 залишились руїни. Жалко, звісно. Скільки прожили і на старості літ, ні з чим осталися. Ольга показує котлован. Її будинок знесли першим. Розсипався. Вже стіни падали, все падало. І щоб нікого не прибило, чи не привалило, вони його знесли. У підвалі я живу. Я благодарна тим людям, що мене туди пустили. Після бойових дій лише на Київщині доведеться зруйнувати більше 160 багатоповерхівок, у яких мешкало близько 3 тисяч сімей. У обласній військовій адміністрації певні, зволікати не можна, адже пошкоджені будівлі небезпечні, розсипаються і зими можуть не витримати. Уже почали впроваджувати і механізми фіксації втраченого майна, аби після демонтажу об'єктів люди взагалі не залишились без власного житла. Вони звертаються до органів місцевого самоврядування і фіксують право власності на житло. І орган місцевого самоврядування, тобто або Ірпінський міський голова, Бучі, Гостомеля і так далі, вони ведуть паралельний, створюють свій реєстр майна. Посадовці наголошують, як тільки на державному рівні почнуть відшкодовувати втрату майна, на місцях, де знесли аварійні споруди, почнеться масштабна відбудова. Багатоповерхівки зводитимуть за новими будівельними нормами із укриттями. Наразі паралельно із демонтажем фахівці уже працюють над проєктами нових будинків. Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Максим Костенко, Факти СІТВ, марафон «Єдині новини».